Палає, вибухає і прилітає у Росії. Верев, схоже, флешмоб з негараздів. В Санкт-Петербурзі загорівся незаконний склад Wildberries, а у Москві горів Сбербанк. У Липецьку люди, окрім того, що замерзають, так ще й здригаються від вибухів над головою. Лише у Білгороді все стабільно. Там масовані обстріли, нальоти БПЛА і все, як завжди, без пошкоджень. Ви на каналі «Сій час», в студії працює Софія Кожевник. Залишайтеся з нами, щоб дізнатися більше деталей і принагідно підпишіться на наш канал. Отже, у Санкт-Петербурзі палає величезний склад відомого у Росії онлайн-магазину Wildberries. Вогонь охопив площу майже 70 тисяч квадратних метрів. Це добре видно на фото з літака, яке ви просто зараз бачите на своєму екрані. Пожежа у складському приміщенні розпочалася вранці 13 січня у Шушарах. Пожежну сигналізацію там відключили, бо до цього вона неодноразово помилково спрацьовувала. Як бачимо, даремно. За даними Розмі, попередньою причиною займання стала несправність електропроводки. Під час пожежі дах складського приміщення обвалився на площі 40 тисяч квадратних метрів. Про це пише РІА Новості з посиланням на російські екстрені служби. Пізніше ОМНС РФ заявили, що спалах вже вдалося локалізувати. Крім того, російські видання повідомляють, що офіційно склад не було введено в експлуатацію. У Росреєстрі приміщення онлайн-сайту теж не значилося, тому він був поза увагою контрольно-наглядових органів. До того ж, під час займання безслідно зник 20-річний співробітник складу Євген. Інформації про постраждалих наразі немає. Хлопця і досі шукають. Воно й не дивно, адже через недотримання правил безпеки під час пожежі, коли приміщення загорілося, всередині відбувався справжній хаос. Давайте подивимося разом. У меня в ночах. Джерело українського видання РБК на страховому ринку оцінило збитки від пожежі в 10-11 мільярдів рублів. Стверджується, що збитки можна порівняти зі шкодою від пожежі на складі «Озон» у Підмосков'ї у серпні 2022 року. У російському Держбуднагляді тим часом підтвердили, що склад Wildberries, який згорів, працював незаконно. А за словами начальника відомства В'ячеслава Захарова, у 2022 році будівлі надали висновок про відповідність до усіх норм. Проте після цього жодної сертифікації компанія не проходила. А загалом з такими паперами вони не мали дозволу працювати. Російські пабліки пишуть, що незадовго до того, як приміщення загорілося, на складі проходили масові перевірки на наявність мігрантів, що могли б працювати тут. Її проводили російські силовики. Причиною до перевірки стала поножовщина між таджицьким та азербайджанським таксистами. Таксист з Таджикистану хотів припаркуватися біля складу, але йому відмовили. Декілька громадян Азербайджану вказали чоловікові, що це їхнє місце і стояти тут заборонено. Опісля почалася бійка, а згодом дійшло до використання холодної зброї – ножів. Поліція вже порушила кримінальну справу, а заразом почала перевірку на мігрантів, які працювали на складі Wildberries. У зв'язку з цим в інтернеті вже з'явилася версія, що пожежа на складі – це підпал та помста працівників за ці перевірки. Але офіційно її не підтверджено. Проте гаряче не лише в Санкт-Петербурзі. Горіло-палало і в центрі Росії-матушки – Москві. До пекельно-палаючого флешмобу долучилися і в Кремлі. Там раптом запалала будівля російського Сбербанка. Вогонь спалахнув на Кутузовському проспекті поблизу Москва-Сіті. Розмі повідомляє, що загоряння в банку вже нібито локалізовано. Пожежа вже підбиралася до другого поверху, коли пожежникам вдалося приборкати вогонь. Проте не пожежами єдиними. У Липецьку на мережах теплопостачання сталася аварія. Посеред міста в морозну суботу забили гарячі гейзери.
Наразі без опалення та гарячої води при температурі майже мінус 30 градусів за Цельсієм залишилися мешканці 282 будинків. Про це глава міста Євгенія Уваркіна написала у своєму телеграм-каналі. Попередньо вона заявляла, що аварію локалізують до 14-ї години дня. Проте ситуація в місті і досі не контрольована. А липчани наразі продовжують замерзати у своїх помешканнях. Для усунення пошкоджень магістрального трубопроводу задіяні всі сили місцевих комунальників. З самого ранку на дільницях працюють 19 одиниць спецтехніки та 50 спеціалістів аварійних бригад. У зв'язку із сильними морозами для липчан організовано пункти тимчасового розміщення. Окрім того, що тремтять від холоду, так ще й чують хлопки над головою. Сліди від імовірно роботи ППО помітили жителі Липецької області. Місцеві повідомляли про збиття як мінімум двох дронів сьогодні вранці. Проте цю ситуацію російська влада і досі чомусь не прокоментувала. Ну і куди ж без так званих хлопків у так званій БНР? ЗСУ нібито атакували Білгородську область весь день 12 січня. По селу Устинка випустили 3 артилерійські снаряди, 3 БПЛА та 2 дрони камікадзе. На околиці села Богун-Містечко посадили дрон та коптер. Валуйський міський округ, Волокінський район, село Козинка, село Безимен, село Дронивка, а також Шебекінський район попали під шквальний мінометний обстріл. У Грайворонському міськокрузі хтось намагався атакувати з 6 дронів камікадзе. У Красноярушському ж районі зафіксовано навіть один приліт. Також у Муромі впав дрон камікадзе. Дивно, але після такого масованого нальоту влада РФ продовжує звітувати, що у жодному з населених пунктів округу постраждалих та руйнувань немає. А як ви думаєте, чи справді все збили та ще й обійшлося без пошкоджень у Білгороді? Пишіть свої думки в коментарях. Не забудьте підписатися на наш канал та поставити вподобайку цьому відео. Щоб не пропустити нове відео, натисніть на дзвіночок під випуском. І не перемикайтеся, продовжуйте перегляд, щоб побачити ще більше яскравих відео з Москви. І знову Москва палає. Масштабна пожежа спалахнула прямо у центрі російської столиці. Що горить, та всі подробиці уже за мить. Це канал «Свій час». Мене звати Наталія Мартинюк. Підписуйтесь, тисніть на дзвіночок, аби нічого не пропустити. А ми починаємо. Отже, до вогнику. Як повідомляють місцеві телеграм-канали, біля Москва-Сіті потужно спалахнув склад. Пропоную глянути відео. Пабліки стверджують, що попередньо там зберігалися нерозпродані штучні новорічні ялинки. Вогонь охопив немаленьку площу – 300 квадратних метрів. Місцеві жаліються на те, що в повітрі поширюється запах плавленого пластику, а стовп чорного диму просто лякає. Далі наочно. Поки про причини пожежі нічого не відомо. Які ваші припущення? Пишіть у коментарях. Пожежі у Москві останнім часом ледь не щодня. Палало і вчора. Тоді, як жалілись у місцевому МНС, у столиці РФ зайнялася виробнича будівля на площі 2000 квадратних метрів. Займання було таким, що для гасіння росіяни навіть потяг пожежний притягнули. Зазначимо, що тенденція горіння у РФ має шалену статистику. За даними аналітиків агенції Мольфар, загалом у 2023 році у Росії було 939 пожеж, тоді як у 2022 – 416. Тобто у 2023 році кількість пожеж у Росії зросла на 125,7% у порівнянні з попереднім. Цікаво, що найбільше їх було на заводах – майже 38%, складах – так само 38% та ТРЦ – 12,6%. Найчастіше палало у Московській області – 162 пожежі. Також у топі Ленінградська, Свердловська області та Краснодарський край. Та поки в одних містах щось палає, у Білгородській області все ж залишається незмінним. Місцева влада повідомляє, що начебто Грайворонський міський округ, безпосередньо село Козинка, потрапило під удар БПЛА.
Традиційно постраждалих – нуль. Втім, цього разу, за словами губернатора В'ячеслава Гладкова, зачепило автівки. Про таке чоловік розповів у своєму телеграм. Цитую. Село Казінка Грайворонського городського округа підверглось атаки ВСУ з помощью дронів камікадзе. В результаті зброшених осколочних боєприпасів пострадавших нет. Повреждені три гражданських автомобіля. Оперативні служби працюють на місці. Крім того, там жалілись на начебто обстріл. Себто система попередження волала, аби всі перейшли до укриття. Глядачі, як гадаєте, чому Росію систематично спіткають ось такі от інциденти? Прошу викласти свою думку у віконечку для коментарів під цим відео. Нам дуже цікаво знати. Також нагадую про підписку на наш канал та лайк задля просування цього відео.